Через нові вбивства на Донеччині виконувач обов'язків президента Олександр Турчин вимагає негайно відновити антитерористичну операцію на сході України. У смерті депутата Горлівської міськради він звинувачує російських терористів і каже, що вони знехтували міжнародними домовленостями, так і не забравшись геть із України. Кілька день тому нагадаю: антитерористичну операцію офіційно призупинили через великодні свята і Женевські домовленості. Терористи, які взяли заручники, фактично весь донецький регіон, перейшли межу, почавши катувати та вбивати патріотів України. Вони зухвало кинули виклик не лише нашій державі, але й всьому світовому співтовариству, коли демонстративно поглумились над рішенням, які були прийняті в Женеві.